Мова. Мово моя, ти для мене криниця. Я навіки з тобою, допоки я є. П'ю з твого джерела і не можу напитися. Ти для мене любов і натхнення моє. Ти і казка, і пісня чудова лірична. Ти і дума, і правда, і мрія людська. Неповторна і щира, ласкава й музична, українському серденьку завжди близька. Ніби мати така дорога і єдина, ніби всесвіт велика і велична для нас. Ми з тобою народ і велика родина, і тебе берегти саме час, саме час.